Заяву на укладення шлюбу Наталя і Томас подали торік, 21 грудня. Після Томас поїхав до Німеччини, розповідає. Повернувся за тиждень до весілля. По-перше, це 14 лютого. Цей день ми ніколи не забудемо. І так, довести своє кохання. Просто Томас їздив за мною. Де я, там і він. Я поїхала до Польщі, він поїхав за мною. Я приїхала в Україну, він приїхав також. Олександр Рудов зробив своїй коханій пропозицію півроку тому. Каже, весільна церемонія пролетіла за 20 хвилин. Більше двох людей в місті вирішили зв'язати крепку сім'ю, іменно. Ну, випала можливість 14 числа записатися на місце. Разом із подружжям Рудових 14 лютого беруть шлюб у Олександрівському відділі ще 10 пар. Урочиста церемонія у неділю та понеділок коштує 1660 гривень, в робочі дні та суботу – 1501. Також всі охочі сьогодні можуть подати до 20 години вечора й заяву на шлюб та обрати зручний день для реєстрації. За словами начальниці РАЦУ Вікторії Кузьміної, до обіду прийняли 25 заяв. Зокрема, Артем та Тетяна зізнаються, прийшли саме в свят. Святковий день випадково. Ми не прив'язували це до якоїсь дати, так вийшло це співпадіння. 14 мая, а чому? Ну, просто в нас наступний тиждень весілля друга, тому ми так. Прив'язали так, щоб два свята відзначити. Також у Запоріжжі діє пілотний проєкт «Шлюб за добу». Пара може подати заяву до одного з організаторів, що надає таку послугу. Повний перелік установ можна дізнатися на сайті Міністерства юстиції. Зокрема, такі послуги надають в обласній філармонії та у Палаці культури «Хортицький». Олена Лисенко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.